Небезпечний будинок на Івано-Франківщині відвідали правоохоронці. Дім подвір'я та навіть ціле село могло вибухнути, якби правоохоронці не завітали до помешкання 42-річного прикарпатця. Там вони знайшли цілий арсенал зброї та боєприпасів. Йдеться про шість корпусів до гранати РГД 5 корпус гранати Ф 1 упаковки з бойовими набоями до вогнепальної зброї. В ході раніше розпочатого кримінального провадження, передбаченого про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України, співробітники управління карного розшуку головного управління національної поліції за санкцією суду, провели обшук у помешканні родичів 42-річного фігуранта у делятині. Звідки в чоловіка вилучена зброя і боєприпаси, та навіщо він тримав її вдома, наражаючи на небезпеку як себе, так і інших громадян? Відповідь на це питання має дати слідство.